Вітаю всіх, хто нас дивиться. Брестський мир в історії української дипломатії. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії пан Ігор Дацьків, доктор історичних наук. Вітаю вас. Вітаю. Отже, які історичні обставини призвели до Брестського миру? Потрібно відзначити, що в цей період, не перший рік вже тривала Перша світова війна. Звичайно, воюючі сторони були доволі вже виснаженими. І передусім країни Центрального блоку – це Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина та Болгарія, як вони вели війну на два фронти – на Східному і на Західному фронті. І, звичайно, певним чином вони хотіли і зупинити бойові дії на Східному фронті. Перед тим збиралися провести мирну конференцію щодо підписання певної угоди про завершення там чи певного фронту, чи загалом Першої світової війни. Це намагалося відбутися в Стокгольмі, в Швеції. Про це певні обставини прийшли до того, що потрібно було перенестися більше на схід. І тому держави Центрального блоку, також і більшовицька Росія, ну і, звичайно, згодом і Україна, зустрілися в Бресті-Литовському, сьогоднішньому місті Брест, на території сучасної Білорусі. Отже, участь української дипломатії, які були її позиції, власне, в цих переговорах? Загалом, ще Брестський мир був підписаний в 1918 році, але коли була створена ще в листопаді 1917 року, за третім універсалом, була проголошена Українська Народна Республіка, згодом 22 грудня було започатковано дипломатичну службу Української Народної Республіки, згодом створення Міністерства закордонних справ і тому подібне. І говорячи про міжнародні відносини Української Народної Республіки, вони закликали взагалі всі воюючі народи припинити цю війну і зустрітися на певних перемовинах для того, щоб завершити цей етап війни. Що і результатів все одно було зроблено. Що було зроблено. І, звичайно, також досить вагому ініціативу проявляла молода Українська Народна Республіка. Тому що говорять, молода Україна, але Україна не молода держава, вона із найстарших держав світу. Але Українська Народна Республіка, новітній історії, вона була молодою. Тоді Міністерство закордонних справ, воно висуває свою делегацію на перемовини в Брест-Литовському на чолі Всеволодом Голубовичем. Проте він так і в Брест не поїхав, тому що його були призначили прем'єр-міністром, і він повинен був залишитися на теренах України. Проте відомі українські політики, досить молоді дипломати, такі як Олександр Сервюк, Микола Любинський, Микола Левицький, Олександр Палтов та низка інших, вони вирушили на ці перемовини, які відбувалися в Брест-Литовську. Взагалі там відбувалася і мирна конференція. Свого часу вони також і радилися з представниками, з відомими політиками і на теренах Західної України, які ще цей час перебували в складі Австро-Угорської імперії, їдучи туди, вони також і спілкувалися з досить відомим політиком. Згодом він був і міністром закордонних справ Західноукраїнської Народної Республіки Василем Панейком, який свого часу і був головним редактором газети «Діло», яка виходила у Львові, який надавав також їм досить вагому інформацію стосовно позиції Австро-Угорщини і таке інше.
Зрозуміло. Ну, ви кажете, надавав консультації, але чи використано було, чи десь це відображено, власне, в самих документах Брестського миру якимось чином, які позиції з тих консультацій могли бути використані? Звичайно, у Львові, в Центральному державному історичному архіві в місті Львові, в 581 фонді знаходяться документи і спогади самих дипломатів, які були і на Брест-Литовській мирній конференції, і також західноукраїнських дипломатів. Потім вони спогади викладають вже в 30-х роках в такому альбанасі «Червона калина». Тобто є досить великі спогади. Навіть коли вже відбувалися переговори в Бресті-Литовському, приїхавши австрійські посли, такі як згодом вони були українськими дипломатами, такі як Микола Василько та Микола Залізняк, які вони давали певну інформацію українським делегатам, також вони і проводили певні зустрічі з австрійськими представниками, що спонукало певне таке протистояння між українською делегацією і також делегацією більшовиків. Тобто відбувалася така ще всередині боротьба із Раднаркомом, яку представляв Троцький. Також важливу інформацію вони надавали, навіть є документи, є стенограми, що делегація, харківська делегація радянської України також вела і певні таємні переговори з делегацією Української Народної Республіки, про що не було відомо там представникам більшовицької Росії, на тому числі і Леву Троцькому, який був очільник цієї більшовицької делегації. Також потрібно відзначити, що після проголошення 4-го універсалу 22 січня 1918 року, коли Україна стала соборною незалежною державою, більшовицька делегація хотіла сказати, показати і довести, що Київ не є український, а більшовицькі війська вже є в Києві. Натомість от представники Заходу також переконали там і Отокара Черніна, голову делегації з Австро-Угорщини, також Ріхарда К'юльмана, голову німецької делегації, що все ж таки Київ є українським і більшовиків ніяких немає. І тому от якраз ці дипломати від, скажімо, Києва, так, українського Києва, від українського мають право бути присутні і брати участь у переговорах. Бути присутні і брати участь в переговорах. І навіть самі цей західні дипломати, вони визнавали українську делегацію окремою і незалежною від більшовицької Росії. Натомість делегацію більшовицької України вони не визнавали. Вони все рівно рахували її, що це є непевна маріонеткова зроблена держава більшовиками. Зрозуміло. Тоді давайте переходимо до питання важливого, тобто які позиції були українських дипломатів і чого вони досягли. От, одну з позицій ми вже зрозуміли, їм вдалося переконати, що вони є самостійною одиницею, що вони представляють Київ, вони представляють владу, вони представляють Україну, а дипломати, які від більшовиків, це просто, так мовити, ще одна делегація від Росії. Так, звичайно, ще була одною із проблем на Брестській мирній конференції – це питання про соборність українських земель. Тому ще коли делегація виїжджала з Києва, її настанови давав сам президент УНР Михайло Грушевський, де обговорювалося питання про соборність українських земель. Тобто вернути Україні як і Галичину, так і Буковину, і також йшлося про землі Підляща та Холмщини. Тому що Грушевський, він сам, і його батьківщина – це є Холмщина, він родом звідти, і він завжди хотів, щоб ці землі були українськими. Проте відбувалися там певні дискусії, і стосовно
Галичини та Буковини була укладена певна таємна угода, про що не мали знати представники інших делегацій, стосовно введення Галичини та Буковини в окремий коронний край. Навіть я забіжу вперед, коли вже був підписаний Брестський мир, і сам цісар Австрії, Австро-Угорщини Карл І, він говорив, що всі народи, які проживають в Австро-Угорській імперії, вони мають право на автономію, самовизначення і тому подібне. Ну, це були його заяви, але все рівно воно гальмувалося, тому що втрачати такі території, тим більше називали хлібним, сировинним придатком Галичину та Буковину, Австро-Угорщині було, на жаль, тим більше йшла війна, і потрібно було годувати своїх солдат і таке інше. Отже, кінцевий результат Брестського миру і частина, так би мовити, частка цих результатів самої делегації від українського Києва. Сам історичний акт, він був підписаний в ніч з 8 на 9 лютого. О 2:30 була запрошена преса, все було урочисто. Виступили представники іноземних делегацій, мається на увазі країн Четвертного Союзу. І також згодом виступили представники Української Народної Республіки, де було запрошено всіх за стіл, поставлено автографи з однієї та з іншої сторони. Сам Брестський мир, він включав в себе 10 пунктів, і кожен з пунктів він був важливий як і для країн Центрального блоку, так і для України. Ну і одним із важливіших був це стосовно економічних аспектів, тому що тоді країни Центрального блоку, вони потребували харчів і таке інше. Само собою, ще два слова, чому Брестський мир? Брестський мир – це був перший мир в закінченні Першої світової війни, і також був потужною акцією для юної, новітньої української дипломатії, де навіть представники Німеччини та Австрії говорили, що молоді дипломати нав'язують нам свої умови. І, само собою, це було визнання України незалежною державою, що дійсно зараз підписують угоду. Підписують угоду, вказувалося, що ми визнаємо українську державу самостійною незалежною державою. І таке інше. Отже, ви сказали, що дипломати відстоювали і нав'язували свої умови, а чи вдалося це якось відобразити в самих позиціях Брестського? Звичайно. Це все окремі аспекти були відображені в Брестському мирному договорі, і, звичайно, були укладені певні угоди, де запрошені спільні німецько-австро-угорські війська, де повністю згодом було вигнано більшовицькі війська з теренів України і запанував мир. Ну, але все рівно в цей період йшла Перша світова війна. Само собою, в військових умовах важко творити певну як і внутрішню, так і зовнішню політику, але все рівно було створено і Міністерство закордонних справ, і дипломатичні представництва за теренами України, і які згодом вже почали розвиватися. І, само собою, країни Четвертного Союзу визнали Україну незалежною, і низка також європейських держав, там Норвегія, Швеція, Бельгія, Голландія та інші, вони також визнали Україну незалежною і створювали свої консульства, посольства на території України, і також зовнішньополітичне відомство Української Народної Республіки створювали певні дипломатичні служби і на теренах цих незалежних держав, не тільки як Європи, але і також Сходу, Закавказя і тому подібне. Гаразд, дякую вам за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!